Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі телеканалу «Миколаїв», програма «Це вас хвилює», в студії працює Марина Шкорупська. Я рада вас вітати. Як завжди по вівторках ми з вами зустрічаємося з освітянами нашої області. Сьогодні в нашій студії представник Миколаївського національного аграрного університету Бондар Іван, а саме він студентський президент. Доброго дня вам. Доброго дня. Я рада вас вітати. Вже ми говоримо про освіту, про освітян, і, звісно, що хотілося б більше почути саме з тих, на кого направлена ця освіта. Ви як студентський президент, якщо є президент, то однозначно є якась розгалужена система самоуправління в університеті, так? Так, звичайно. Можна пару слів про неї для того, щоб ми зорієнтувалися, що у вас там відбувається і чим живе студентська молодь аграрного університету? Ну, студентська колегія, я думаю, що у всіх вищих навчальних закладах і всіх професійно-технічних навчальних закладах є студентська колегія або орган, який відповідає за роботу зі студентами і за захист прав студентів в навчальному закладі. Студентська колегія Миколаївського національного аграрного університету представляє собою структуру, до якої залучені всі студенти. Тобто всі студенти є членами студентської колегії. Кожен, хто є студентом, так, він є членом колегії, так? Так, є членом студентської колегії. Є студентський президент, який займається адміністративною частиною. Є студентські декани, які працюють на кожному факультеті зі студентами саме цього факультету. У нас є 5 факультетів, на кожному з цих 5 факультетів є студентський декан, який збирає інформацію по факультету, потім доносить на студентській колегії університету до всіх членів студентської колегії. І якщо є якісь проблеми, то разом з членами студентської колегії ми вирішуємо ці питання. Вийшло, що на всіх факультетах студентськими деканами є дівчата, і навіть на факультеті механізації, де більшість хлопці студентів, то там очолює студентський деканат саме дівчина. І доволі таки непогано виходить в неї керувати хлопцями. Основні завдання студентської колегії в нашому університеті, та й взагалі основні завдання студентської колегії, організації студентів – це захист прав студентів і по направленню, за направленнями по роботі – це наукова, оскільки ми є науковими закладами, навчальна і виховна. В науковій діяльності ми працюємо доводимо до відома студентів про різноманітні конференції наукові, є в нас науковий гурток студентів, вони працюють в науковому направленні, ми пишемо гранти різноманітні. По навчальній роботі ми слідкуємо за тим, щоб студенти не порушували дисципліну, адже у студентів є не тільки права, є й обов'язки. І одним з обов'язків є навчання в університеті, якщо вони поступили до університету. Відвідування семінарів, пар, як ми називаємо їх. Тобто ви слідкуєте за дисциплінарною в університеті. Так, ми слідкуємо за виконанням дисципліни студентами. Ага. Ну, це як одна з функцій. А є якась система покарань, заохочень? Рейтингова система, можливо? Рейтингова система. Ну, наприклад, якщо студент пропустив більше, ніж 50 занять, то студент... у студента не буде права в наступному році поселитися до гуртожитку, оскільки він не відвідує заняття. Ну, він же ж прийшов навчатися в університет, а не прогулювати заняття. А де він буде жити тоді? Це є стимулом для студента, щоб не прогулювати ці заняття. Ага, або знімаєш квартиру і... Або ти ходиш на заняття і живеш у гуртожитку. Тим паче, що... Це була ініціатива саме студентської колегії така? Так. Тому що дисципліна у студентів, всі ми молоді, всі ми інколи прогулюємо. Але окрім методів заохочення студентів ходити на заняття, а заохоченням для студентів це має бути саме його бажання ходити на заняття, оскільки він прийшов в університет для того, щоб навчитись і в подальшому піти працювати на благо своє, родини і батьківщини. А система покарання обов'язково повинна бути.
Адже окрім заохочення, ну, є ще другі заохочення, ну, до прикладу, стипендія міського голови за гарні успіхи у навчанні і в громадській роботі. Окрім цього, стипендія ректорату університету. Ну, тобто, є система заохочення. І в минулому році ми ввели систему покарання за прогули занять. От таким чином. Тим паче, що наші гуртожитки одні з найкращих в Україні. Ми неодноразово вигравали конкурс «Гуртожиток наш дім». І в наших гуртожитках оплата за проживання є найнижчою в Миколаєві. Угу. Ось таким чином. Тобто є до чого прагнути, і так, це дійсно є заохоченням, яке має стимул. Так. Дієве заохочення. Цікаво. Отже, продовжуємо це щодо виховної роботи. Так. Ну і найбільший, скажімо так, пласт нашої роботи – це направлення виховної роботи, оскільки права студентів не порушуються в університеті, з навчаннями розібрались, тепер говоримо про виховну роботу. В виховній роботі студентська колегія, ми співпрацюємо з ректоратом університету, з професорсько-викладацьким складом в цій роботі. Основним нашим завданням, як ми бачимо, це привчити студентів, людей до людяності. Але, яким чином? Яким чином? Ну, проводячи різноманітні акції, проводячи різноманітні заходи. Ну, до прикладу, так, ми найрідше якраз на місяць відвідуємо дитячий будинок «Сонечко» зі студентами. Студенти, якщо на початку, це років, напевно, 7 назад, коли ми зініціювали похід до, ну, не ми, а попередня студентська колегія зініціювала похід до цього дитячого будинку, то не було так масово бажання у студентів піти туди. Тепер вони самі запрошують нас, як органи студентського самоврядування, піти з ними до дитячого будинку. І от факультет, інженерно-енергетичний факультет, там, де хлопці одні навчаються, ось вони у вересні місяці ходили, самі зібрали кошти, самі закупили необхідні товари для дітей і самі пішли до дитячого будинку, подарувавши їм, погравши з ними, подарувавши їм необхідні речі. Тобто студенти вже самі, без нашої допомоги, вже самі працюють в цьому направленні. Тобто ваша ініціатива просто вже потім входить в звичний режим життя. Так. І знову ж таки, що стосовно дітей, то вже 7 років поспіль ми відвідуємо Привільнянську школу-інтернат. Кожного року до Дня Святого Миколая ми їздимо до них, бавимося з ними, вони малюють нам на малюнках, що б вони хотіли в подарунок отримати на День Святого Миколая. Ми приїжджаємо до Миколаєва, збираємо студентів, спілкуємося з ними, говоримо, що діти хотіли б отримати. Угу. Тобто проводимо благодійну акцію, зі студентами збираємо кошти, від'їжджаємо до Одеси, закупаємо необхідні товари і на День Святого Миколая разом з ректоратом університету, разом з викладацьким складом університету, зі студентами їдемо до них, даємо святковий концерт і даруємо ці подарунки. І це вже на протязі 7 років. Ось, в такому направленні. Що стосується поваги до людей похилого віку, або, скажімо так, людей поважного віку, це не похилий, це поважний вік. Що стосується поваги до людей поважного віку, то з дня заснування міського притулку для громадян похилого віку та інвалідів, це вже 14 років цьому притулку, ми активно підтримуємо цей притулок, також кожного місяця ми їздимо до них, не просто з подарунками, ми їздимо до них спілкуватись. І це, я вважаю, що для цих людей спілкування з молоддю і те, що вони можуть передати свій багаж знань, то це є дуже добре і для них, і для нас. А взагалі, в мене виникає питання між вами, вам-то років, я не думаю, що незручно спитати, скільки років. 22 роки. І тими людьми, хто знаходиться там, між вами просто прірва поколінь, не одне покоління. Про що ви спілкуєтеся? От цікаво.
Ми спілкуємось на різні теми. Ну, спочатку, коли я був на першому курсі, коли я потрапив туди перший раз, то мені було якось ніяково. Ну, про що я буду розмовляти з цими людьми? Але згодом ми спілкувалися, ми туди часто навідувались, і згодом ми знайшли спільну мову, ми спілкуємось про навчання, ми спілкуємось про... ми розповідаємо їм про свої акції, про свої якісь... про своє навчання, про те, що ой, я отримав двійку на тій-то парі. А в тебе там вже є друзі, ми спілкуємося з ними, постійні у вас є. Ну, ми спілкуємося з ними як з рідними бабусями і дідусями. Uh-huh. Тобто от такі відносини склалися, що ми з ними спілкуємося, ми туди приходимо як в родину. Uh-huh. І це ну, не тільки органи студентського самоврядування, це всі студенти. Студенти університету літом, ну, влітку, коли канікули, у студентів, то деякі студенти виявляють бажання і йдуть допомагати. Ну, до прикладу, ми декілька років тому посадили сад, ну, і студенти літом їздять туди, прибирають цей сад, поливають квіти, саджають дерева. Як до бабусі. Як до бабусі з дідусем. Угу. От таке відношення у нас. Тобто ми можемо приїхати, сказати їм, що у нас... Вони розповідають, що у них. Ну, тобто, за чаєм, ну, як з бабусі і дідусем. А от особисто для себе ви з цих бесід щось винесли, чомусь навчилися? Звичайно. Ну, звичайно, навчився. Ну, коли ми спілкуємось з рідною людиною, і коли рідна людина, ми розуміємо, що рідна людина нам ніколи не зашкодить. Ні думками, ні тим, що говорить. І, ну, до прикладу, є в тебе якась невелика проблема по навчанню. Знову ж, беремо навчання. Є якась невелика проблема, ну, пропустив енну кількість пар, і викладач вимагає від тебе, щоб ти переписав всі лекції. Тебе не пускають в гуртожиток. Ось, ну, до прикладу. Ти їдеш до них, вони тобі рекомендують, да, до прикладу. І от цей викладач, знайди до нього якийсь підхід. Ну, до прикладу, да. Підійди і... ну, в особистій розмові поспілкуйся, нехай викладач тебе почує як людину, а потім прийме залік, ну, до прикладу, як у студента. Тобто вони вчать мудрості, вони вчать так? мудрості і передають нам отой багаж знань, який вони накопили на протязі свого життя. Угу. Зрозуміло, дякую. Зв'язок поколінь. Зв'язок поколінь. І це дуже добре, що у вас стільки зорієнтовано саме на виховання і формування особистості, людяності в молоді, тому що, ну, от старші покоління, вони нарікають на вас, молодих, що вам цього не вистачає. Ну, звичайно. Ну, і, до прикладу, знову ж про людей поважного віку. В суботу на тому тижні був день людей похилого віку. І студенти у нас на базі університету, на базі студентської колегії, в минулому році студенти саме зініціювали зародження школи волонтерів та духовного розвитку. Тобто студенти самі прийшли і говорять, що центру такого немає. Ну, тобто студентська колегія відповідає за цей напрямок. Але давайте ми самі організуємось, будемо проводити лекції для студентів, будемо проводити тренінги, будемо проводити зустрічі з різними людьми, які будуть навчати саме в цьому направленні, в волонтерстві. І зараз вже другий рік в нашій школі волонтерів. Вони в минулу суботу провели акцію для людей похилого віку. На центральному ринку і на ринку Колос переводили людей через дорогу. Тільки дарували, хотіла спитати, що це за акція, так? Дарували листівки з привітанням, ну, тобто, дякуємо вам за вашу мудрість, і ми зробимо так, щоб ви нами гордились. Ну, сподіваюся, що не переводили тим, кому не потрібно було переходити дорогу. Не сильно, так? Ні, не було такого. Ну, жарти жартами, але я знаю, що один такий пласт у вас є з виховання – це патріотичне виховання, так? Звичайно, з подіями у 2014 році, коли вся Україна відчула на собі отой негатив, і оті події, які відбувалися у 2014 році, змусили нас
і студентство, і професорсько-викладацький склад університету віднестись до цієї проблеми з розумінням. І з 2014 року ми проводимо благодійні акції по підтримці людей, ну, переселенців з Донецької та Луганської області, людей, які проживають в, ну, в Донецькій, Луганській області, не в окупованій частині, а саме в частині, яка знаходиться на території України. Ну, там, де немає бойових дій. Там, де немає бойових дій. І в 2014 році, як тільки все це розпочалося, ми зініціювали допомогу дітям, переселенцям, які переїхали в Очаківську школу. Ми зібрали до 1 вересня необхідний набор канцелярії. Ручки, зошити, і привезли їм. Поспілкувалися з ними, і з того часу ми методично кожного року займаємося цією роботою. Разом з Департаментом освіти і науки Миколаївської обласної державної адміністрації кожного року вони проводять акцію «Зігрій солдата». В минулому році ми збирали кошти на спальні мішки. В минулому році також до нас звернулися військові, щоб наш заклад допоміг у ремонті бронетранспортера. Ми зібрали ці кошти, відремонтували цей бронетранспортер. Яким чином збираються кошти? Просто збираються скриньки кошти чи як? Чи проводяться якісь заходи? Інколи проводимо заходи. Ну, тобто, в залежності від ситуації. Якщо, до прикладу, звернулися, що необхідно, ну, зараз звернулися до нас з проханням придбати ліки. Ну, тобто, це обов'язково і це зараз треба. Це, ну, не можна розтягувати на певний період часу. Це необхідно зараз. То ми ставимо скриньку, розповідаємо студентам про умови акції, на що збираються кошти. І студенти відносяться з розумінням. Тобто, в якій формі ми б не проводили, студенти здають кошти. Вони розуміють цю проблему. І у нас, ми ніколи не стикалися з тим, що у нас не вистачає коштів на ту чи іншу акцію. Інколи ми проводимо акції, ну, до прикладу, допомога дітям, знову повертаємось до дітей. В минулому році, до Дня всіх закоханих, ми провели ярмарку акцію «Тепло своїх сердець даруємо дітям». Суть цієї ярмарки заключалась в тому, що на кожному факультеті, в холі кожного факультету ставились столи, студенти випікали своїми руками, ну, самі випікали якісь кондитерські вироби і реалізували їх, тобто продавали в цьому холі. І ми зібрали таким чином близько 12 тисяч гривень, закупили необхідні товари для дитячого будинку і передали їм. Що стосується військових, то в цьому направленні треба, ну, оперативно працювати, адже вони звертаються, їм необхідно дати відповідь. То ми розповідаємо студентам, приходимо до них не на заняття, а перед заняттями приходимо, розповідаємо, що проходить така акція, що необхідно підтримати військових, то студенти дуже відповідально відносяться до цього. І не тільки студенти, це і професорсько-викладацький склад. Тобто ми як одна родина в цьому направленні, ми у всіх направленнях університет як одна родина. Але в цьому направленні ми більш згуртовані і більш з більшим розумінням відносимося до цієї проблеми. Тобто, якщо до дитячого будинку «Сонечко» студенти можуть самі піти, то що стосується допомоги військовим, допомоги переселенцям, то без професорсько-викладацького складу ми нікуди, тому що вони теж переживають за це направлення. І інколи, до прикладу, Віра Георгіївна Миколайчук, вона займається проблемами 79-ї мобільної бригади, і вона сама інколи приходить або до нас, або до студентів і говорить, що необхідно закупити ось такі-такі ліки, або, до прикладу, такі-такі товари. Тобто і студенти працюють в цьому направленні, і професорсько-викладацький склад. От хочете задати питання, от стільки всього робиться, чому? Як на вашу думку, от особисто, чому це не викликає протесту, так? Наприклад, серед студентів? Да, от чому? От ви спілкуєтесь між собою, от цікаво чути вашу думку, так, молодого покоління, які між собою спілкуються щодо ситуації, яка зараз склалася в Україні. Чому це не викликає протесту?
Ну, я думаю, це і не може викликати протесту. Всі розуміють, що на території України ведуться бойові дії. Так, це, ми цього не відчуваємо на собі. І, слава Богу, це дякуючи нашим військовим. Тобто студенти розуміють, що молодь розуміє, що якби не військові, які стоять і захищають нас своїм життям, то, можливо, нас би не було, не дай Бог, і ми б не сиділи з вами у цій студії, і студенти б не ходили на заняття, не радувались би життю своєму. І студенти відносяться до цього з розумінням, тому що у когось брат в зоні АТО, у когось батько в зоні АТО, у когось друг. Ну, тобто, всі причетні до цього. Зовсім недалеко від нас. Це радує, що ви розумієте. Це недалеко від нас, і ми не те, що розуміємо, ми всіми своїми силами хочемо допомогти, щоб це якнайскоріше закінчилось, і щоб, не дай Бог, це не дійшло ніколи до нас. І ще таке питання хотілося б задати дуже. Люблю його задавати тим, хто приходить до цієї студії і говорить про патріотичне виховання або патріотизм. Що таке патріотизм у вашому розумінні? Патріотизм в моєму розумінні. Патріотизм – це коли ти встаєш зранку і ти розумієш, що треба йти на заняття не тому, що треба, а тому, що ти вивчишся, ти підеш на роботу і ти будеш відбудовувати свою країну. Ти будеш йти до того, щоб ти був потрібен своїй країні. І для того, щоб країна процвітала. Тобто, патріотизм – це працювати. Працювати на благо своєї країни. Всіми силами, покладаючи всі свої сили, працювати на благо своєї країни і во ім'я процвітання своєї батьківщини. Щоб була користь, так? Щоб була патріотизм користь. Патріотизм – це користь. Це користь для держави і для суспільства. А чому тоді, на вашу думку, чи можуть, на вашу думку, наприклад, називати себе патріотами на даний момент ті, хто не приносить користь держави, а для кого це просто антураж? Ну, цікаво від молодих людей це почути. Доволі складне, але якщо ти просто ходиш і говориш, що ти патріот своєї держави, але при цьому ти не робиш для своєї держави те, що ти можеш робити для того, щоб вона процвітала, то я думаю, що це не патріотизм, як мінімум. Це не патріотизм. Якщо ти просто ходиш і говориш, що ось я патріот. На кожному перевулку і кожному зустрічному говориш, що ти патріот. Патріотизм – це не слова. Це в серці, це розуміння того, що від тебе особисто і від суспільства, але в першу чергу від тебе особисто залежить процвітання твоєї держави. Щодо процвітання, от в ваших мріях особистих, яка наша держава? Ну, по-перше, європейська. Ну, тобто, європейський вектор розвитку – це однозначно дуже добре і дуже чудово. По-друге, без корупції взагалі. Ніде. Ну, ніде нема корупції. Ну і достойний рівень життя. Достойний рівень життя для молодого покоління. Достойний рівень життя для тих, хто працює. І достойний рівень життя для тих, хто вже не може працювати в зв'язку з віком. Угу. Ну, от така от. Така схема. Така схема, так. Ну, якщо треба її коротко. Тільки виконати. Ну, я думаю, що ми прийдемо до цього. З часом ми прийдемо до того, що в Україні всі будуть щасливі, ніхто не буде ні на що нарікати. Дуже дякую, дуже приємно було спілкуватися і почути позицію молоді щодо і патріотизму, і до розвитку нашої країни. З нами сьогодні був студентський президент Миколаївського національного аграрного університету Іван Ботнар. Іване, я вам і вашим одноліткам бажаю, щоб ви побачили ту країну, про яку мрієте.
Дякую. Це одне, що хочеться побажати. Дякую вам, натхнення, здоров'я і такого самого натиску, з яким ви зараз вчитеся, з такими працювати, і все буде в нас добре. Дякую тим, хто залишався з нами. До нових зустрічей в ефірі.